Останній понеділок серпня, 551-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Перш ніж перейти до хроніки подій життя Кременчуцької громади, про ворожі удари по регіонах, серед постраждалих – Полтавщина. Отже, в ніч проти 28 серпня противник завдав удару ракетами морського та повітряного базування. 4 крилаті ракети «Калібр» було випущено з ворожого фрегата з акваторії Чорного моря поблизу Феодосії. Також застосовано 2 керовані авіаційні ракети Х-59 з 2 літаків Су-34, які окупанти спрямували у напрямку Кривого Рогу з повітряного простору окупованої Херсонщини. У результаті бойової роботи знищено 4 повітряні цілі, 2 крилаті ракети «Калібр», 2 керовані авіаційні ракети Х-59. На Полтавщині внаслідок ракетного удару по селищу Гоголеве загинули 2 людей та 5 постраждало. Таку інформацію надано станом на 10 ранку. Люди працювали у нічну зміну. Унаслідок вибуху загорілося приміщення олійниці, у будівлі повністю зруйновано виробничий цех та сталося займання. По Херсонщині ворог випустив 395 снарядів з різного озброєння. Внаслідок обстрілів загинула 1 людина, ще 2 дістали поранень. Росармія поцілила у житлові квартали населених пунктів області, а у райцентрі влучила на територію парку. На Харківщині внаслідок обстрілу СРЗВ минулої доби загинула жінка. Також поранень дістала 16-річна дівчинка. У результаті ворожих атак у регіоні пошкоджено будівлі агропідприємства, приватні будинки та торговельні кіоски. У Запорізькій області армія РФ вдарила по населених пунктах з артилерії та авіації. Щонайменше 13 об'єктів цивільної інфраструктури зазнали руйнувань. Люди залишились неушкодженими. Ворог продовжує тероризувати Миколаївщину. Минулої доби окупанти били з артилерії по акваторії Очаківської громади. Постраждалих внаслідок атаки, на щастя, немає. Під ранок ворог здійснив чергову ракетну атаку на Кривий Ріг. Для цього окупанти використали тактичну авіацію з південного напрямку. Головне – без втрат. Зруйновано 2 дачних будинки, ще 5 пошкоджено. Відбулася пожежа у господарській споруді. Усі служби працювали на місці, інші наслідки удару уточнюють. ЗСУ звільнили населений пункт Роботине у Запорізькій області. Наші рухаються далі, південно-східніші села просуваються у бік Новопрокопівки та Очаруватого попри шалений опір ворога. ЗСУ просунулися в районі Андріївки біля Бахмута. Росіяни продовжують битися за утримання стратегічно важливого села Кліщіївка, вводять резерви. Упродовж 27 серпня українські військові ліквідували ще 490 загарбників, 22 артилерійських системи та 8 танків. Загалом від початку повномасштабного вторгнення ЗСУ знищили понад 261 тисячу російських армійців. Про це інформує Генштаб ЗСУ. Нехай робочий тиждень буде для нас всіх так само плідним та вдалим. Інформуємо вас з понеділка по п'ятницю двічі на день о 18 та о 20:40. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій, разом до перемоги. Слава Україні! Доброго дня всім! Сьогодні 28 серпня і у нас розпочалася 551-ша доба нашого героїчного протистояння ворожої агресії з боку Російської Федерації. Ніч в самому Кременчуцькому районі і вихідні взагалом пройшли відносно спокійно. За даними повітряних сил України, уночі 28 серпня противник завдав ракетний удар по території України. Було випущені 4 крилатих ракети «Калібр» з району Чорного моря, з одного з фрегатів. Також застосовані 2 керовані ракети Х-59, з 2 літаків Су-34 вони були запущені. В результаті бойової роботи наших сил протиповітряної оборони було знищено 2 ракети «Калібр» і 2 керовані авіаційні ракети. Але, на жаль, за даними Полтавської обласної військової адміністрації, сьогодні вночі ворог атакував Полтавщину. Станом на 9 ранку, за офіційними повідомленнями джерел з Офісу президента і обласної військової адміністрації, 2 людини загинуло, на жаль. 5 людей отримали поранення, їм надається допомога. Ну і йдуть розбіри завалів і пошук встановлення місця знаходження ще декількох осіб. Також можна зазначити, що зазнало значних руйнувань і було знищено внаслідок ворожої атаки сільськогосподарське підприємство, а саме олійниця,
яка розташована, як ми вже зазначили, на території Полтавської області. Тому вкотре хочу звернутися до наших жителів, щоб в разі, коли ви чуєте сигнали повітряної тривоги, ніяким чином не ігноруйте їх, не нехтуйте, а реагуйте на такі сигнали. Тому що ціна цього всього – це наші збережені наші життя і ваше здоров'я. Щодо інших новин, хочу зазначити, що сьогодні відбудеться Рада оборони Полтавської області, де будуть розглядатися в тому числі відміни тих обмежень, які були раніше накладені на проведення масових заходів. В тому числі це буде пов'язано з тим, що незабаром у нас 1 вересня, і наші діти повинні мати можливість піти до школи. Які будуть прийняті рішення, ми вам повідомимо, обов'язково повідомимо додатково. А так хочу зазначити, що всі громади району зараз активно готують найпростіші укриття, протирадіаційне укриття і бомбосховища в наших дошкільних закладах освіти, де це можливо, в закладах загальної середньої освіти. І маємо велику надію, що більшість наших діточок підуть в школу цієї осені. Минулої зими через обстріли критичної інфраструктури українці жили в умовах постійних відключень світла. Цього року ситуація може бути більш складною, бо енергосистема сильно постраждала, а ймовірність нових атак дуже висока. Інформує про це владний фейсбук-канал «Кременчук офіційний». Ну а нині на Полтавщині до опалювального сезону на понад 70% готові дві громади – Пирятинська та Решетилівська. Повідомив на апаратній нараді директор департаменту будівництва, містобудування і архітектури житлово-комунального господарства та енергетики ОВА Едуард Рева. На сьогодні було 8 засідань координаційної ради, де були заслухані проблеми і стан підготовки в Кременчуцькому, Миргородському, Лубенському, Полтавських районах, підприємства водопровідних каналізаційного господарства, теплопостачання. На сьогодні ми кожні два тижні збираємо інформацію і робимо моніторинг по підготовці територіальних громад до зими. Нагадую, що відповідно до закону про місцеве самоврядування якість надання послуг лежить повністю на органах місцевого самоврядування. На сьогодні по рівню підготовки найкращими можна відзначити Решетилівську, Пирятинську, які на сьогодні складає 72-71%. Найгірше у нас на сьогодні є в Котелевській, Карлівській, Полтавській, Миргородській, Машівській, Червоніцькій територіальних громадах. Середній рівень підготовки складає майже 71%. Упродовж теми додамо. Днями міський голова Віталій Малецький повідомив, що поліцією було розпочато кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадовців «Полтаватеплоенерго» щодо нарахування споживачам міста Кременчука завищених тарифів. На вихідних у Кременчуці неподалік Полтавського проспекту містянин виявив предмет, схожий на фугасну міну. На місце небезпечної знахідки негайно приїхали поліцейські та надзвичайники. Після дослідження фахівцями предмету виявилось, що міна справжня. Згодом її було підірвано вибухотехніками. Нині правоохоронці з'ясовують, як міна опинилась посеред вулиці. Національне агентство з питань запобігання корупції внесло до переліку міжнародних спонсорів війни дві провідні тютюнові компанії світу, серед яких компанія власника Кременчуцької тютюнової фабрики. Компанії продовжують вести бізнес в Росії та підтримують економіку країни-агресорки шляхом сплати значних податків до її бюджету. Japan Tobacco International є безсумнівним лідером тютюнового ринку в Росії. За останні 20 років інвестиції компанії в економіку Росії перевищили 4,6 мільярди доларів. Податкові платежі компанії у 2020 році забезпечили 1,4% доходу федерального бюджету Росії. Сама компанія ж відкрито заявляла про те, що російський ринок генерував близько 2 мільярдів доларів, підкреслили у нацагентстві. Кременчуцькі депутати закріпили оцінки на харчування у школах.
Вартість денного раціону для учнів перших четвертих класів складатиме 36 гривень, п'ятих восьмих класів – 40, дев'ятих одинадцятих – 45. Відзначимо, що з 1 вересня учні навчальних закладів пільгових категорій буде забезпечено безкоштовним харчуванням. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, з малозабезпечених сімей, діти з інвалідністю, з числа внутрішньопереміщених осіб, діти працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків тощо. Споживачам Раківки та садків знову анонсують зневоднення. Як повідомлялося раніше, через нещодавні зливи підготовлений котлован для проведення заміни засувок на правобережній частині міста було порушено. Роботи із заміни двох засувок діаметром 600 мм на водогоні питної води запланували на 29 вересня. Це передбачає припинення водопостачання. Як повідомляють на сторінці Кременчук офіційний, завтра, 29 серпня, в День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, буде обмежено рух автотранспорту на перехрестях вулиці Соборної з вулицею Перемоги, вулиці Академіка Маслова, вулиці Миколи Злодіка, бульвару Українського відродження, вулиці Лейтенанта Покладова та вулиці Небесної Сотні. Тимчасове обмеження триватиме з 8 години 58 хвилин до 9 години 1 хвилини. Під час оголошення загальнонаціональної хвилини мовчання за загиблими у наслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. На минулій сесії був запит від депутатів, був він підтриманий, про інформування батьків. Ну, підтримати. Наскільки я розумію і наскільки я слідкую за інформпростором, ніякого інформування не відбулося. Уникаючи сесійних трансляцій онлайн і ховаючись за картинкою бурхливої діяльності, літо добігає кінця, а отже зовсім скоро у школах та садках міста розпочнеться освітній процес. Аби діти змогли здобувати знання у безпечних умовах, міська влада активно облаштовує укриття у навчальних закладах Кременчука. Міські можновладці не чують колег-депутатів. Не нова пропозиція звітувати батьківській громаді, як саме навчатимуться діти і хто в яке укриття йтиме 1 вересня, мерові і досі не здається слушною. Для чого ми держимо вообще тоді цілу прес-службу і я перепрошую, для чого нам КТРК з усім, якщо в нас міський голова до 1 вересня не може вийти з прямим ефіром і розказати? Лариса Олексіївна, ну зараз трошки інший світ. Та ви ж виходили, коли почалося повномасштабне вторгнення, ви розуміли, що треба підтримати людей. Виходили кожного дня. Я ваш міський голова. Отаке відбувається. Чому ви думаєте, що зараз, коли реально батьки не розуміють, 1 вересня смикають тих директорів? Всі діти і вчителі знають, хто куди йде 1 вересня, знають, де їхнє місце в сховищі, знають, як це все буде відбуватися. В школах зараз проводяться підготовчі заходи. Скільки шкіл починають працювати очно, скільки і які дистанційно, і скільки і які дитсадки в нас працюють на повний день, і які не на повний день. Дуже буду вдячна. Я хочу це чути тут від перших осіб. Не шукати інформацію там, як ви кажете, в КГ, чи де мені ви радите читати і шукати інформацію. Я люблю отримувати інформацію тільки від перших осіб. Врешті місію розірвати ланцюг недомовленості поклали на головного освітянина міста. Отже, 14 загальноосвітніх закладів працюватимуть у змішаному режимі, 11 – дистанційно. Планують повернути давно забутий офлайн у 5-ти – це гімназії номер 9, 16, 23, 26 і 15-та початкова школа. Водночас під час тривог навчальний процес в укриттях призупинятимуть. Навіщо тоді у сховища спускали парти – обранцям незрозуміло. Повноцінного школового процесу не буде, але це буде, знаєте, як факультатив чи ще щось, як приходили діти там, і вчитель з ними там сидить, що чимось займається. Тобто такого, що біля дошки когось визивають, не буде, тому що там гул страшний стоїть. Коли кілька класів, воно все шумополишаючих, немає елементів, і дуже складно це робити. Але вчитель може дати завдання, дитина може там чимось займатися. Я розумію, який навчальний процес, якщо збереться 3, 4 чи 5 класів, розумієте, різна вікова категорія, і дитячий садок, крім того, буде там ряд. Розумієте? Так тоді треба говорити так, як є. Я хочу, щоб ви відповідаєте, що буде, партії йдуть, за рахунок... Так, партії ми взяли сховище спеціально для того, щоб вони були там. Тому що класи всі не задіяні будуть наверху, вони спускають частину, всі лавочки і все.
А ще, чи тепло буде малечі у сховищах і чи впораються вихователі дитсадків із евакуацією взимку? Як пролунало, обігрів дітей – це відповідальність директорів, а не мера. Щодо зборів до сховищ, до них залучатимуть як батьків, так і весь персонал. Із кухарями включно. От, наприклад, як на Раківці, да? 59-й, 3-й садочок знаходиться поблизу 6-го ліцею, в якому укриття. І от скажіть, будь ласка, як в зимовий період вихователь і помічник вихователя в дитячому садочку зможе вдягти дітей в зимовий одяг, 15 малюків, які ще самостійно не можуть вдягтися. Їм треба вдягтися з моменту оголошення повітряної тривоги, і це доволі тривалий час. Як от бути в цьому? Це абсолютно небезпечно. Щоб у нас мінімізувати переміщення дітей під час тривоги, особливо в зимовий період. Тобто ми зараз, бригади будуть звільнятися по школам, плюс-мінус, будемо робити акцент на дитячі садочки. Давайте ми почнемо 1 вересня. Друзі мої, у нас дітей прийде набагато менше, ніж ми очікуємо. Це перше. Коли подивіться по садочкам статистику наповнюваності, у нас була проблема номер 1 відкрити садочки. Зараз садочки відкрили, явка менше 50%. Тринадцятого червня на офіційному інтернет-представництві президента України з'явилась електронна петиція про присвоєння почесного звання Героя України посмертно кременчужанину, військовослужбовцю НГУ майору Ігорю Олександровичу Пугачу. Минулого року, 28 червня, поблизу села Дементіївка на підступах до Харкова, у ході запеклого бою військовослужбовці підрозділу під командуванням майора знищили танк, 3 бойові броньовані машини, 2 бронетранспортери та майже взвод живої сили противника. Ігор особисто поцілив з гранатомета в один із російських БТРів, знищивши 7 окупантів. Та коли піхота відступила, артилерія ворога нанесла нові удари. В результаті обстрілу загинув майор Пугач та 8 військовослужбовців 3-ї бригади оперативного призначення НГУ. Ігор Пугач гідно виконував свій військовий обов'язок та був повністю відданим своїй країні, неодноразово був відзначений грамотами та подяками командування. Кохана дружина майора Олена опублікувала петицію до президента України про присвоєння почесного звання Героя України посмертно кавалеру ордена Богдана Хмельницького 3-го ступеня майору Ігорю Олександровичу Пугачу. На збір необхідної кількості підписів було надано 92 дні. Втім, за 71 добу на лічильнику з'явилася цифра – 25 415 голосів. Зібрано з 25 тисяч необхідних. Збір підписів завершено. Статус на розгляді. Олена Пугач, дружина майора, зі сльозами на очах радіє. Перший етап пройдено, і звернення дійде до президента. Дуже переживала все це, весь цей час, дуже турбувалась, дуже нервувала, тому що було, може, і страшнувато, бо хотілося, щоб вона дійшла до того, щоб вона попала до президента на розгляд. Ну, а далі вже як розгляне президент, яке буде його рішення. Але яким би не було його рішення, ми знаємо, що є більше, ніж 25 тисяч людей, які повірили, підтримали майора Пугача, і яким небайдужа пам'ять про майора Пугача. Імена всіх, це неможливо знати всіх імена тих людей, які проголосували. Але я вірю, що Господь і Ігор знають всі ці імена. Я безмежно вдячна всім тим, хто підтримав мене. Я хочу низько вклонитися всім рідним, друзям, знайомим, колегам, однополчанам. А також дуже хочу сказати величезне дякую незнайомим людям, які повірили моїм словам, підтримали мене, підтримали Ігоря, повірили моїм словам і згодні з тим, що він достойний високого звання Героя України. Для мене це дуже багато значить, тому що пам'ять про нього залишиться на все життя. Його будуть пам'ятати люди, його будуть пам'ятати діти, внуки, правнуки, праправнуки. Дуже хотілося, щоб він залишився в пам'яті всіх назавжди. Він багато
зробив чого в житті. Тому хотілося, щоб люди пам'ятали його, щоб пам'ять про нього завжди жила. У Кременчуці досі чимало садочків без укриттів, що працюють неповний робочий день. Проте напередодні нового навчального року, 28 серпня, маємо втішне поповнення. Садочок номер 60 по вулиці Велика Набережна, 23, нарешті запрацював на повну потужність. Кілька місяців він вже приймав малечу у режимі короткотривалого перебування на базі гімназії номер 16. Але тепер у закладі нарешті готова пожежна сигналізація. Тож садочок готовий приймати діточок з 7 ранку аж до 17.30 вечора у повний робочий день та у своєму приміщенні. В звичайному режимі почали працювати триразове харчування, тиха година. Ну і до вечора подивимося, головне, щоб не було тривог. Але якщо навіть будуть тривоги, ми зробили все безпечне місце в укритті. В укритті гімназії номер 16. Сьогодні наші вихователі кожній дитинці підготували бейджик, а батьки забезпечили свою дитину тривожним чемоданчиком, тривожною валізкою і особистим бейджиком. Будемо сподіватися, що все буде безпечно. Головне – життя і безпека наших діток. Наразі у садочку виховують 4 групи по 20 дітей віком від 3 років. Всіх у разі тривоги відводять до спеціально обладнаного куточка в укритті гімназії номер 16. Приміщення чисте, охайне, ще останні штрихи навіть батьки нам допомагають розмальовувати. Сьогодні тривоги ще не було, то дякуючи Богові, можу сказати, сьогодні таке велике свято. І будемо надіятися, що не дуже воно нам не знадобиться. А якщо знадобиться, то тільки для безпеки. Директорка Світлана Несторова наголошує, на жаль, поки що немає змоги користуватися власним укриттям закладу. Мовляв, під час обстеження приміщення виявили, що ґрунт під сховищем плавучий, тож поки що відвідування чи якісь роботи там заборонено. Тана на камеру наголосила, у майбутньому хотілося б все ж таки мати своє укриття, можливо, навіть модульне. Дорогі священство, святоці, пастори, брати та сестри, вітаю вас в любові Господа нашого Ісуса Христа. Коли Ісус прийшов до Марти і Марії, щоб воскресити Лазаря із мертвих, Він знав, що відбуватися буде. Він знав, що ось ще трошки, і Він сказав: «Лазар, вийди вон!» Перед тим йому кажуть: «Господи, то як ти нам велиш камінь від могили відкинуть, та він уже смердить, бо вже четвертий день». А він каже: «Та ні, відкидайте каменя». І каже: «Лазар, вийди вон». І той опелений пеленами виходить і кажуть: «Розв'яжіть його». Знаєте, для мене особисто це виклик для моєї душі і для мого світогляду, для мого світобачення. Ну, по-перше, Слово Боже вчить нас, що сам Ісус Христос, знаючи, що через хвильку, дві, п'ять, десять станеться, Він разом з ними заплакав. Бо Він бачив, як плаче Марта, Він бачив, як плаче Марія, Він бачив, як плачуть юдеї і разом з ними. І Слово Боже каже, не один раз, а два рази, аж сльози на його очах були. Він був сповнений спереживання разом з нами. І знаєте, це для мене Господь завжди поряд. Навіть коли ми в глибокій скорботі, Він знає, що через короткий час прийде перемога, але зараз Він плаче з нами. Бо Він той, хто живий Бог. Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися,
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до тебе. Зміцни силою твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Всемогутній, добрий і милосердний Боже, ти упродовж усіх віків оточував все людство і наш український народ своєю могутньою опікою і оживляєш свою благодаттю. Просимо тебе, вислухай наші молитви, які ми заносимо до тебе. Ми стоїмо перед тобою з усвідомленням, що наша батьківщина переживає великі зміни, труднощі і війну. Благаємо тебе з неспокоєм у серці і водночас з непохитною вірою, що ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю батьківською любов'ю і підтримкою. Обдаруй нас миром і єдністю. Дай нам духа любові, правди, взаєморозуміння і розсудливості, щоб ми, долаючи ворога і усі труднощі наших днів, були здатні вберегти наше спільне добро, любу батьківщину. Отче, захисти нас, щоб ми не втратили свободи, здобутої такою великою ціною, кров'ю наших дідів і прадідів. Дякуємо тобі, що наше місто стало прихистком для тисячі і тисячі біженців, тих, хто втратив домівку, тих, хто потребує лікування, тих, хто потребує допомоги, що дякуючи тобі, тому що ти розширив наші серця, ми стали спроможними сприйняти це, Господи, і дарувати вже 1.5 року допомагати, а на загал вже 10 років війни. Дякуємо тобі, Господь. Просимо тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб і надалі ти боронив нас, щоб і надалі ти допомагав нашим воїнам боронити нашу землю, щоб якнайшвидше, Господи, ми перемогли воїна, вигнали його з наших територій 91-го року, зробили демаркацію кордонів і почали панувати в рідній країні. Був дотичний до Христа у своїх думках, в своїх ділах і в кожному дні в ім'я Ісуса. І в цьому нехай тобі буде вся слава, честь і подяка. Наш люблячий Батько, Син і Дух Святий. Амінь. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» вівторок, 29 серпня. Цей день принесе мінливу погоду майже до всіх куточків нашої країни. На півночі України та у Києві, починаючи з самого ранку, небосхил опиниться у полоні хмар, а сонце лише зрідка визиратиме поміж них. У столиці на термометрах ночі +23, вдень +31, без опадів. На заході країни у Львові протягом дня буде триматися похмура погода. Після обіду можливий дощ з грозою. Температура повітря вночі становитиме +21, вдень +31. Щодо синоптичної картини на півдні країни. У вівторок небосхил над Одесою потішить ясним сонцем. Температура повітря коливатиметься від 24 до 29 градусів. На сході країни у Харкові спеціалісти обіцяють мінливу хмарність, без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі +17, вдень +23. Стосовно погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, небо також буде оповитим сірими хмарами, але сонце час від часу тішитиме своїми проміннями. Вночі за вікном +19, вдень +25. І про метеопрогнози у нашому місті. Вівторок, 29 серпня. У Кременчуці протягом усього дня погода буде ясною, та опадів синоптики не прогнозують. А такі позначки продемонструє стовпчик термометра. Вночі +20, вдень +30. Східний та південно-східний вітер з поривами швидкістю до 7 метрів за секунду.